5 кілометрів відстань між населеними пунктами Ущорна та Красна, але долали ми цю відстань майже годину по такому бездоріжжю. Місцеві жителі навіть пригадати не змогли, коли ремонтували дорогу. Так, періодично трохи підсипали гравійною сумішю, але це не допомагало. Між селами взагалі, то 2007 рік, десь так, 10 років десь не ремонтувалося. Дуже часто ламається, бо тут бездоріжжя, так. Місцями є, місцями немає. Є такі села взагалі, що бездоріжжя. Ну, але влада зараз обіцяє, що будуть робити ремонт доріг капітальний. Надіємося, що в скорому часі. Потребує кращого. Хочеться, щоб була добра дорога, бо їхати дуже тяжко. Буває, ламається, да. Треба ремонтувати. Причина такого катастрофічного стану дороги – це лісовози, які руйнують роками дорожнє полотно. Лише на цьому відрізку ми не рахували 8 вантажівок за годину. Проблема ще у тому, що ямковий ремонт покриття – не вихід. Автошлях треба відновлювати капітально. Там буде більше за 30 мільйонів, щоб з'єднати Красну з Чорною. Там кошториси дорогі. Ну як кошториси дорогі? Чому? Тому що хороші кошториси, якість 10 см асфальту, щоб було теж, як кажеться, на годи. Тому що в нас тут лісовози важкі їдуть, і дорога не витримує. Треба якісно зробити роботи. Варто додати, проєктно-кошторисна документація на капітальний ремонт ділянки дороги між селом Красна та селищем Ущорна вже виготовлена. Документація на дороги загального користування – це від Красної до Ущорної. Ці проєкти виготовлені в сумі на 12,5 мільйонів. А для того, щоб отримати руську мокру і збухову, треба 30 мільйонів, приблизно так, щоб було все капітальне покриття, не ямкове, а по капітальне. Всі кошториси виготовлені, проєкти є, висновки готові, дай Бог лише кошти і приступати до роботи. Справа за малим – коштами. У місцевому бюджеті таких грошей немає, селище дотаційне. Облавтодориці запланували цього літа відновити ділянку між Ущорною та Красним. Вже визначені дві фірми-підрядники. Початок робіт тамтешні чекають більше, ніж свята. Розраховують, буде дорога, будуть туристи, буде можливість заробити і життя у селищі пожвавиться. Варто сподіватися.